Виставку художніх картин «Мальовниче Закарпаття» відкрили в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї. Захід приурочили до Дня Конституції України. Показали роботи видатних художників області. Ці картини знаходяться у фонді краєзнавчого музею. Картини зображають чарівні закарпатські пейзажі. Ідея ця у нас була давно, але змогли її реалізувати в цьому році. Безпосередньо у цьому виставковому залі знаходиться 20 робіт. Це переважно роботи художників 20-го століття. Зокрема, чудові твори Юлія Іаса, Степана Кутлана, Івана Ілька, Володимира Микити, Золтана та Степана Шолтесів, Антона Кашая та багато інших. Також, зокрема, тут є роботи наших працівників минулого музею. Це завідувача відділу природи Олександра Грабара, а також директора музею Юлія Кондора. Глядачам презентували по дві картини кожного автора. Серед робіт видатних митців області показали дві картини Володимира Микити. Це пейзажі Верховини. У фонді краєзнавчого музею чимало робіт митця. Обраними для виставки картинами Володимир Микита задоволений. Він не знав, які саме роботи покажуть. Виставка нагадала художнику приємні спогади. В 1961 році Володимир Микита відкривав в стінах краєзнавчого музею персональну виставку, приурочену до свого 30-річчя. Мені приємно, що відновили ці виставки, тому що тоді, в ті часи, постійно обласні виставки проходили тут. Так що це досить давній час виставочної такої діяльності проходили. Ще наші ранні художники, Бовшає, Зелі, ще Велі, з ними виставлявся. Тут виставляли постійно виставки, власні виставки. Так що ці зали якраз приспособлені історично, вони існують для виставок. Так що дуже радуюся, що заново возобновилися виставки. Тому що для особливо старшого коління є пам'ятка, добра пам'ятка. Мальовниче Закарпаття – це чарівний регіон України. Переглядаючи пейзажі закарпатського краю, стає зрозуміло, наскільки прекрасною є земля, яку сьогодні боронять наші захисники. Митці працюють на своєму культурному фронті для нашої перемоги, зберігають, прославляють та увіковічують красу Закарпаття. Прекрасно, що сьогодні виставлені роботи корифеїв закарпатського живопису. І ви знаєте, коли дивишся на ці краєвиди, на те, яка гарна наша країна, ми розуміємо, що ми захищаємо, що це наша батьківщина, і ворог хоче це все знищити. І ми розуміємо, наскільки для нас це все дорого і наскільки ми це любимо. І це дуже добре, що наші художники мають можливість, завдячуючи своєму таланту, відобразити це все на виставі. Виставка «Мальовниче Закарпаття» триватиме 2 тижні. Бажаючі можуть відвідати музей і насолодитися красою закарпатського краю.